Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. У Тернополі за матеріалами Служби безпеки України засудили до позбавлення волі інформатора терористичної організації ЛНР. Вирок набув чинності сьогодні, повідомив речник Служби безпеки України в області Петро Курулюк. Засуджений – мешканець Рубіжного. Оперативники спецслужби встановили, що на Тернопільщині він збирав відомості про сили антитерористичної операції на території регіону. Зокрема, його цікавила інформація про кількість особового складу і техніки підрозділів Збройних сил України, дислокованих в місті, а також їхнє переміщення через місцеву залізничну станцію. Отримані відомості він передавав представнику так званої народної міліції ЛНР. У листопаді 2016 року співробітники СБУ затримали інформатора у власному помешканні. Тернопільський міськрайонний суд визнав його винним у скоєнні злочину за статтею Кримінального кодексу України «Створення терористичної групи чи терористичної організації». Призначив покарання у вигляді 4,5 років ув'язнення. Я житель міста Рубіжне Кремінського району Луганської області. З літа 2014 року підтримував стосунки з представниками терористичних організацій ДНР і ЛНР. Приблизно з початку літа 2016 року за їх завданнями почав збирати і передавати по мобільному зв'язку інформацію про дислокацію і переміщення підрозділу Збройних сил України. З цією метою я періодично виїжджав на залізничний вокзал, рахував кількість техніки та військовослужбовців через свої можливості, встановлював місця їх тимчасової дислокації, плануючи позиції і напрями виїзду від лінії зіткнення. Я усвідомлюю і глибоко розкаюся у вчиненому. Сьогодні о 3-й ночі помер Михайло Башаєв, військовий 131-го окремого розвідувального батальйону, який травмувався внаслідок вибуху гранати в будинку на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі. Про це нам сьогодні розповів завідувач відділу інтенсивної терапії Тернопільської обласної університетської лікарні Олег Єм'яшев. Коли відбудеться похорон Михайла Башаєва, наразі невідомо, каже його знайома Катерина Бойко. Зазначу, 2 січня у квартирі на вулиці Макаренка, 2 у Тернополі вибухнула граната. Одна людина загинула на місці. Ще один травмований зараз перебуває у Тернопільській обласній університетській лікарні. Його з відділення інтенсивної терапії перевели у відділення нейрохірургії. Стан травмованого стабільний. У нього множинні осколкові ураження. Про це нам розповів виконувач обов'язків завідувача відділення нейрохірургії Тернопільської обласної університетської лікарні Олександр Трибуль. Ви бачите кадри кімнати, де стався вибух. За словами начальника слідчого управління Нацполіції в області Володимира Галевича, у будинку на Макаренка, 2 у Тернополі вибухнула оборонна граната F1. Хто приніс її у приміщення і кому вона належала, наразі невідомо. Тривають слідчі дії. Про це нам сьогодні повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. Стан 2 підлітків, які травмувалися під час вибуху гранати у селі Колодіївка, стабільно важкий. У них множинні осколкові ураження. Один травмований знаходиться у відділенні реанімації, інший – у хірургії. Про це нам сьогодні повідомив головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. 24-річного травмованого з відділення інтенсивної терапії міської лікарні номер 1 перевели в офтальмологічне відділення Тернопільської обласної університетської лікарні. У нього множинні осколкові поранення обличчя, грудної клітки та шиї, повідомив завідувач відділу інтенсивної терапії міської лікарні номер 1 Петро Комар. Ще один травмований знаходиться у відділенні нейрохірургії Тернопільської обласної університетської лікарні з множинними осколковими ураженнями. Стан стабільний, сказав виконувач обов'язків цієї лікарні Олександр Трибуль. Про стан 5-го травмованого, який знаходиться в отоларингологічному відділенні університетської лікарні, нам сьогодні розповів завідувач цього відділення Ігор Гавура. Хворий нас поступив 3-го числа, він отримав баротравму і оскольчений перелом передньої стінки лівої лобної пазухи. На поступленні стан був у середній важкості. Йому була проведена первинна обробка рани лобної ділянки, ушита рана, і через 2 дні йому була проведена
проведено тимпанопластику, відновлення барабанної перепонки зліва. За стан хворого задовільний, стан слуху покращився, барабанна перепонка ціла. Ще день-два і він піде додому. В якому стані дівчина, яка перебуває в обласній університетській лікарні, дізнатися нам не вдалося. Завідувач відділом інтенсивної терапії обласної лікарні Олег Ім'яшев ситуації не коментує. Зазначу, вибух у селі Колодіївка під Волочиського району стався 2 січня близько 23-ї години. Причина вибуху – необережне поводження з гранатою, яку приніс із собою 24-літній житель села Малий Ходачків. Ця версія поліції, яку озвучив 3 січня начальник слідчого управління Нацполіції в області Володимир Галевич. На цих кадрах ви бачите приміщення у селі Колодіївка під Волочиського району, де стався вибух. Понад 350 людей колядували сьогодні перед входом до обласної ради. Серед них працівники обласних адміністрацій і ради, учасники народного аматорського хору імені Івана Кобилянського, обласного дитячого обрядово-фольклорного колективу «Ходаки» та діти із Бахмутської школи Солидарської громади, що на Донеччині, повідомив один із організаторів, головний спеціаліст управління культури облдержадміністрації Ігор Натолочний. Каріна Ферштай, тернополянка, їй 9 років. Дівчинка рік відвідує обласний обрядово-фольклорний колектив «Ходаки», разом з яким прийшла на акцію з вертепом. Ми співали коляди «Браття українці», «Ой, чи є, чи нема», «Нова радість стала, яка не бувала». Ми хотіли зробити всім людям дуже весело, щоб вони радувалися. Колядували 27 учасників обласного обрядово-фольклорного колективу «Ходаки», каже його керівник Михайло Полюга. Ми вийшли з церкви. Дізналися, що така акція. Після церкви ще один зробили виступ, привітання зробили на вулиці Різдвяній. І спонтанно приїхали сюди, взяли участь. Тобто це було до години часу. Для мене означає колядувати, щоб прославити Україну, захистити її. З такою кількістю людей і артистів дуже цікаво колядувати. Колядували 35 членів Тернопільського народно-аматорського хору імені Івана Кобилянського, розповідає один із них Степан Оконський. То було для нас трошки незвично, ми то привикли чути одне одного, а тут так сталося по сценарію, що нас розділили. Але хор виспіваний, хор дуже досвідчені люди, які вже співають, є такі, що по 50 років. Це не завадило нам. Долучилися до спільної коляди 19 школярів Бахмутської школи Солидарської громади, що на Донеччині, які приїхали на Тернопільщину, щоб відзначити тут різдвяні свята. Я приїхала з міста Солидару, та у нас ніколи так ходили колядою, там трішки там дітей, але ніколи в такому великому колективі ми ніколи не співали. Приїхала сюди, сьогодні ми зійшлися разом з адміністрацією, заспівали колядки, це так дуже-дуже класно. Так дружно і розуміємо, що ми всі одна велика родина, ми всі наша Україна. Ініціювали спільну коляду керівники обласної адміністрації Степан Барна і обласної ради Віктор Овчарук. За їх словами, ця акція – естафета, яку вони передають працівникам інших державних установ та організацій України. Передаю, адміністрація президента, Кабінет міністрів України, Верховна Рада України в Тернопільській області, Тернопільська міська рада, 44-та бригада, ДФС, Національна поліція та усі, без винятку, райони Тернопільської області. Сьогодні ми продемонстрували таку єдність українців, єдність України і віру в те, що ми переможемо і ми будемо вільною і незалежною державою. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Спільну коляду працівники обласної ради та облдержадміністрації організували вперше, каже спеціаліст управління культури облдержадміністрації Ігор Натолочний. І на цю пору у мене все. Більше новин я розповім о 19-й годині. До зустрічі!